Стопером ставати до своїх чоловіків, хто носить ім'я батько. Висловити їм свою вдячність, свою любов і пошану. А головне, що сьогодні ми маємо говорити про своїх батьків, своїх любих татусів і не приховувати своєї любові, свого захоплення, їхньою силою і мужністю, їхніми добрими серцями. Татова любов, мов океан, де ні дня, ні берега земного, в неї справді вимір нема, бо вона як матері від Бога. Yeah.
дитинства тяжко працювала. Я пам'ятаю, рідний тато, як носив ти на луну. Обід тобі носила я. Матуся заверне в пустинку, окраєць хліба, пиріжки і з банок молока. Ти п'єш те молоко, воно тече по бороді, а потім ти візьмеш мене на руки і підкидаєш до гори. Які ті руки, милі, теплі, любимі, і пахли свіжою травою, і обрізку червоною. Біжнив приносив пиріжка, якого сам ти не доїв. А це для тебе доня, не зайчик купив. Спасибі тату за життя. А ти подарував його аж тричі. Завжди ти мріяв про синочка. Народжувались одні дочки. Дано бути батьком, та не кожному татом.
найкращі слова дітей своєму татові. Ти важливий для нас, дай себе обійняти. Thank you.
Саме тому Бог сказав ці слова, щоб так не було. Бо задумав Бог світ таким, де чоловік і жінка будуть одним і разом народжуватимуть дітей. Так я намагав весільному фото, тихо сказав Андрій. Там дві постаті творять одне велике серце. І я часто виявляюся всередину нього. Так, саме так, як на тому фото, тремтячим голосом сказала жінка. Хлопці на хвильку лягли на звичну тишу, а жена там пролунала. Тож нехай наша сьогоднішня зустріч